Доброго вечора. В ефірі Суспільного мовника «Поділля Центр». Випуск новин п'ятниці, 30 листопада. В студії ведуча Світлана Поробок, диктор жестової мови Оксана Фіновська. Засідання Ради регіонального розвитку Хмельниччини розпочалося годину тому. Захід відбувається в Хмельницькому обласному музично-драматичному театрі Михайла Старицького, повідомляє начальник управління інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю Хмельницької обласної державної адміністрації Інна Михайлова. За її словами, під час засідання Ради регіонального розвитку представлять перспективний план розвитку об'єднаних територіальних громад області. За інформацією Інни Михайлової, на зустрічі присутній президент України Петро Порошенко, який сьогодні перебуває з робочим візитом на Хмельниччині. На засіданні Ради регіонального розвитку перебуває наша кореспондентка Дарина Денисенко, тож подробиці ми дізнаємося від неї сьогодні в випуску новин о 20:40. А в цьому випуску ви побачите. Сьогодні зранку у Хмельницькому горіли продуктові склади на овочевому ринку в мікрорайоні Дубове. Про це повідомив старший помічник начальника чергової зміни оперативно-координаційного центру Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Хмельницькій області Олексій Левандовський. 30 листопада близько 9 години поступило повідомлення про виникнення пожежі в складських приміщеннях. По прибуттю до місця виклику встановлено, площа пожежі близько 200 метрів квадратних. Складність пожежі полягала в тому, що було велике горюче навантаження, також низькі температури сприяли розповсюдженню полум'я. До місця виклику було направлено 8 аварійно-рятувальних автомобілів в складі відділень та близько 50 чоловік особового складу. Пожежу ліквідовано в тих розмірах, якої вона набула до моменту прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. За словами Олексія Левандовського, причина пожежі з'ясовується, травмованих та загиблих під час пожежі не виявлено. Ситуація з захворюваністю на грип та гострі респіраторні інфекції знаходиться на неепідемічному рівні. Про це повідомила лікар-епідеміолог Хмельницького обласного лабораторного центру МОЗ України Лариса Калінер. За її словами, рівень захворюваності не досягнув епідпорогу. Вакцинація проти грипу в області триває. Наразі щеплено 1338 осіб, з них 35% – це діти. Головна група, за рахунок якої хворіють на грип ГРВІ, це діти. Їх біля 70% серед усіх захворілих. 3% від всіх захворілих госпіталізуються щотижнево. Це говорить, що важких форм ще поки що немає. Ні ускладнень, ні, не дай Боже, летальних наслідків також немає. За словами Лариси Калінер, у Харківській області вперше в цьому сезоні підтверджена циркуляція вірусу грипу типу А. У Хмельницькому зазначеного вірусу лабораторно не підтвердили. При тому, що ми стоїмо на неепідемічному, знаходимося в неепідемічному періоді, кожен регіон у нас по-своєму хворіє. До прикладу, найменша захворюваність у нас – на Росинявському районі, а найбільше в місті Хмельницькому. Лариса Калінер додає, рівень захворюваності на кір цьогоріч на Хмельниччині перетнув позначку у 1000 випадків. За її словами, у 80% хворих кір лабораторно підтвердили. На базі Ярмолинецької районної бібліотеки функціонує міні-друкарня. Там формують краєзнавчі книги про район, публікують твори ярмолинецьких і хмельницьких авторів. Про це розповідає директорка Ярмолинецької централізованої районної бібліотеки Олена Слободян. Бібліограф із 40-річним стажем Валентина Москаленко збирає краєзнавчу інформацію про Ярмолинецький район. На базі бібліотечної міні-друкарні жінка упорядкувала 285 одиниць книг. Щоб потім передати її нащадкам, щоб нічого не загубилося, щоб не було цих більше білих плям, які є в нашій історії. Інформації по всіх джерелах, деколи от інші, всі джерела вони трохи відрізняються. То поки знайдеш те,
як кажуть, зерно правди, то треба перерити дуже багато різної інформації. Інженер комп'ютерних систем Ірина Ануфрієва розповідає, на виготовлення однієї книги йде від 1 до 5 днів. Примірник форматом А4 друкують на цифровому принтері. Собівартість готової книги від 8 до 50 гривень. Є в твердій, є в м'якій. Це залежить від масштабності самої книги. Хочеться не просто історичні дані нашого краю, і навіть наші поети віддають свої, а щось, якусь велику історію, якусь фантастику. Кошти на виготовлення книг беруть власного бібліотечного фонду, розповідає директор централізованої Ярмолинецької бібліотечної системи Олена Слободян. Та додає, надруковані книги розподіляють до бібліотек району. У нас є така Галина Колотило, теж вона вже дуже, в неї багато віршів і хоче збірочку, щоб ми її зробили. І також не допрацювали ми колись, є в нас така Оксана Капріян. І теж ми надіємося, що ми зробимо, вона не тільки пише, а ще й малює. І хочемо її книжку, книжку ми її зробили, але хочемо ще помістити її ілюстрації в цю книжку. Ідея займатися книговидавництвом з'явилась у 2015 році. Нас вимагає, по-перше, це робота наша. Ми видавали на початку методичні поради, рекомендації, бібліографічні показчики. Галина Колотило друкуватиме свою книгу на базі друкарні Ярмолинецької централізованої районної бібліотеки вперше. З наповненням поки не визначилась. І я написала вже більше, мабуть, 300 віршів в мене є, але я ще ні разу не видавала книжок. Тільки один вірш мій попав в збірку, коли «Щоб не вмерла Україна» на вщент розбиті її коліна. У мене інтимна лірика є, філософська лірика є, пейзажна лірика. Ну, пишу, як кажуть, від душі. У бібліотеці зібрано понад 20 тисяч примірників українських та зарубіжних авторів, розповідає Олена Слободян. Цьогоріч заклад святкує своє 75-річчя. Анастасія Олексюк, Віктор Кривий, новини «Поділля-Центр». Екоторби роздаватимуть у мережах 3 супермаркетів та 3 торгових мережах місцевих виробників обласного центру в рамках програми «Купуй Хмельницьке». Акція розпочнеться 1 грудня. Про це повідомила начальник управління економіки Хмельницької міськради Оксана Новодон. Для цього в магазинах, які беруть участь в акції, необхідно скупитися на суму не менше 300 гривень та мати принаймні 1 позицію товару місцевого виробництва у чеку. За словами Оксани Новодон, собівартість однієї екоторби, які роздаватимуть у магазинах, 14,5 гривень. Загалом на реалізацію цієї акції з міського бюджету виділили 60 тисяч гривень. «Купуй Хмельницьке» в нас проект стратегічний. Він передбачає також в цьому році акцію, яку ми проводимо не лише з метою популяризації місцевих виробників, але й з такою екологічною цілею для того, щоб полегшити перехід населення з використання поліетиленових пакетів до екологічних торбів і використання взагалі екологічних пакувальних матеріалів. Наразі ми закупили 3 тисячі екоторбин, працюємо над нанесенням логотипів «Купуй Хмельницьке». Я думаю, що до кінця року ми цю акцію завершимо однозначно, тому що на такий потік населення це невелика кількість. З наступного року ми будемо аналізувати досвід цьогорічний і будемо планувати вже, чи це дійсно гарно пішло, чи були результати такі, як ми очікуємо від впровадження акцій. Відзавтра всі світлофори Хмельницького працюватимуть цілодобово без миготіння жовтого сигналу. Про це повідомив виконуючий обов'язки директора комунального підприємства з будівництва, ремонту і експлуатації доріг міста Микола Ваврищук. За його словами, з листопада частина світлофорів була переведена у відповідний режим, а частина знаходилася на завершальному етапі. На сьогоднішній день вже можна констатувати, що всі світлофори переведені в режим роботи нон-стоп. І фактично водії вже могли це бачити і на вулицях міста, курсуючи містом вночі. Тобто, якщо раніше наші світлофори переходили, більшість світлофорів переходило в режим роботи жовтого мигання з 10-ї години вечора до 7-ї години ранку, зараз ці світлофори будуть працювати в режимі нон-стоп цілодобово. За словами Миколи Ваврищука, зараз іде робота з переналаштування світлофорів на режим червоний-зелений. Тобто жовтого світла не буде. Якщо раніше ми мали червоний, жовтий, зелений, зараз буде червоний і зразу зелений. Зовсім це відбувається за тим самим дорученням прем'єр-міністра, як і переведення світлофорів в режим роботи нон-стоп. Микола Ваврищук додав, протягом цього року місто на 90% перейшло на використання світлодіодних світлофорів, які мають переваги в експлуатації та безпеці дорожньо-транспортного руху. Усього, за його словами, в нашому місті налічується понад 1100 світлофорів.
29 листопада розпочалося будівництво модульної вбиральні в середмісті Хмельницького. Вона розташовуватиметься поблизу торговельного центру «Дитячий світ». На будівництво громадської вбиральні виділено 950 тисяч гривень з міського бюджету. Роботи планують завершити до 20 грудня, повідомила начальник відділу з благоустрою міста управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради. В зв'язку з численними проханнями мешканців щодо необхідності розташування в центральній частині міста громадського туалету, ось було прийнято рішення ще на початку року стосовно будівництва туалету. Ну, було вирішено, щоб ми будували не повноцінний туалет, а модульну громадську вбиральню. Але вона має стаціонарне підключення до мереж водопостачання, водовідведення, проведена буде лінія постачання електрики. Друга частина другого етапу всеукраїнського патріотично-мистецького проєкту «Браття українці» відбулася у Хмельницькому. Концерт за участю заслуженого академічного зразково-показового оркестру Збройних сил України, гуртів «Шабля» та «Святовит» відбувався в обласній філармонії. Сам проект стартував в квітні місяці цього року. Ми об'їхали всю передову з оркестром Збройних сил України під керівництвом начальника оркестра полковника Ігоря Биковського. Проїхали Східну Україну, 15 міст від Конотопа до Одеси. І зараз вже у нас практично завершується тур Західної України. Місто Хмельницьке – це серйозний військовий гарнізон присутній, тому важливо для того, щоб об'єднувати таку єдину українську родину, де і військовослужбовці, і цивільне населення. На це спрямований і наш захід. Автор проєкту «Браття українці» Вова Гейзер грає на гітарі з 11 років. Каже, через музику об'єднує людей. Моя задача – об'єднувати людей піснею, словом. Якщо ця пісня заряджає наших бійців, можливо, не всіх, а якщо всіх, від цього будуть якісь щасливіші. Люди всі повинні зрозуміти, що українська пісня і взагалі українська музика, культура, ідентичність наша залежить від нашої культури. Ми от в турі, ви знаєте, на днях, що сталося, наших хлопців взяли в полон, і ми дуже за це переживаємо. І всі повинні бути напоготові. Ось і вся суть нашого проєкту. Начальник зразково-показового оркестру Збройних сил України Ігор Биковський каже, концертна програма розрахована і на людей старшого віку, і на молодь. Серед виконаних композицій – виключно українські твори. В нашій програмі концертні основна пісня – це «Браття українці», звичайно, так, як називається наш проект. Але була написана одною з наших солісток, була написана пісня «Слава Україні». В цьому році президент прийняв таке рішення – вітання в армії поміняти на «Слава Україні». От, і була написана пісня «Слава Україні». Під час концерту на сцені Хмельницької обласної філармонії відбулася прем'єра пісні «Слава Україні». Курсантка Національної прикордонної академії імені Богдана Хмельницького Вікторія Мазуркевич каже, такі концерти відвідує із задоволенням. На мою думку, це зараз дуже необхідно для людей, для військових або навіть просто для жителів Хмельниччини. Дуже важливо для об'єднання і підняття духу. Відвідувач концерту Володимир Березенець каже, проект «Браття українці» потрібно розвивати далі. Це проект необхідний і його треба було починати з 91-го року і дуже активно. Тоді, мабуть, не було б 2014-го. Подій на Сході не відбулось би, якби таке виховання у нас почалося планомірно, активно, інтенсивно з самого початку існування незалежної української держави. Тому це просто потрібно. Краще пізніше, ніж ніколи. Після Хмельницького далі учасники проєкту відвідають Старокостянтинів, Вінницю, Бердичів, Житомир. Завершиться тур 12 грудня. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, новини Поділля, Центр. Наш випуск завершено. Наступний вийде в ефір о 20:40, тож до зустрічі на каналі Поділля, Центр.